Партнер проекту СКМ – найбільша фінансово-промислова група України. Бурхливе море, корабель-привид та красива казка під музику Вагнера. Культурною сенсацією стала найдорожча театральна постановка часів незалежності України – опера Ріхарда Вагнера «Летючий голландець» Донецького театру опери та балету імені Анатолія Солов'яненка. Українсько-німецький проект зібрав найкращу творчу команду з 4 країн. На кожен кастинг приїздили солісти майже з усіх театрів України. У проект змогли потрапити лише найкращі. Солісти Донбас-опери Тетяна Пліханова, Юрій Алексійчук та солістка Київської опери Леся Алексєєва. Українцям довелося вивчити німецьку мову, бо композитор звертав особливу увагу на текст. А ще добре оволодіти вагнерівською манерою виконання. В моїй кар'єрі Вагнер – це перший. Це ніколи не було. От. По-друге, що я витратив значно більше часу на вивчення партії, на відпрацьовування, ніж на любу другу оперу, чи італійського, чи російського, чи українського автора. Німецька режисерка Мара Курочка вигадала сцену у формі палуби корабля. Тому артистам довелося навчитися ходити стрімко нахиленою площиною. Та ще й із атласним покриттям, на яке проєктують відео. За оригінальним задумом режисера, головним героєм опери стає не голландець, а зента. Ця партія вимагає від виконавиці, окрім вокальної техніки, ще й досконалої драматичної гри. Зента требует большого психологического напряжения в самом начале, в нашем спектакле, потому что она целый акт ходит по сцене и с удивлением смотрит, что происходит в ее спальне, вот где она умирает на этой постели, и кажется, там море. И вот в этот момент очень сложно как бы показать зрителю, ведь это же все-таки не кино, когда вас близко показывают, какие-то кадры совмещенные, всем понятно, о чем идет речь, то в театральном варианте это, конечно, намного сложнее. Експресію Вагнера найкраще можуть передати німецькі вокалісти. Тому з Європи запросили Андреаса Макко, соліста Гановерської, Франкфуртської і Боннської опер. Поставою, вокалом і холодною стриманою поведінкою він ніби народжений для ролі голландця-примари. Партія складна, бо має великий діапазон. Також вона дуже драматична, і коли вживаєшся у цю роль, варто бути обережним, щоб не пошкодити голос. Не менш харизматичний ще один голландець – Штефан Штоль, соліст театрів у Берліні та Карлсрує. А ще творча команда отримала величезний подарунок від європейських імпресаріо – контракт із австрійцем, солістом Віденської штатс-опера Вальтером Фінком. Його називають одним із кращих у світі виконавців партії Даланда. Співаки отримали неабияке задоволення від класичної постановки, але із елементами модерну, які доречно і яскраво підсилили враження від музики Вагнера. Часом у сучасних постановках оперу доводять до абсурду. Я тішусь, що у нас до цього не дійшло, і постановка вдалася чудова. Особлива вартість «Летючого голландця» у Донбас-опері у тому, що зберегли кожну нотку, кожне слово Ріхарда Вагнера. Та головне, відтворили містично захоплюючу атмосферу. Тут зовсім інша інсценізація, ніж роблять у Німеччині. На жаль, на моїй батьківщині нині дуже часто відходять від оригіналу і тексту. Усе дуже абстрактно, просто приміщення, де решта треба собі уявляти. А тут, у Донецьку, можна зануритися у справжню вагнерівську атмосферу. Саме так, як має бути. Таємниця успіху проекту у професійності усієї команди. Від постановників і солістів до технічного персоналу. Це поєднання генію музикального,
з дуже талановитими виконавцями, всією командою і людьми, хто стояв поруч, хто допомагав, дирекція театру. І всі виконавці, солісти, диригент, хор і оркестр. Всі робили одне єдине діло, були запалені однією ідеєю.